Доброе утро, вас встретили здесь опять. Что привело? Доброго ранку. Ну, мене привело в дану будівлю те, що я є членом робочої групки з розробки обласної антикорупційної програми на 2015-16 рік. І нарешті хотілося б проінформувати громадськість міста Полтави та області, що з величезними боями, на жаль, з величезними боями влада все ж таки дослухалась до нас, в плані якому? В пункті 5 цієї програми, який звучав всього-навсього так, удосконалення системи використання державного майна та бюджетних коштів. Оскільки нам відомо, що у нас є не тільки державне майно, а комунальне, це власність територіальної громади, є не тільки бюджетні кошти державні, які вони розуміються, а в держзакупівлях ще приймають участь кошти комунальних підприємств, місцеві бюджети нас дуже хвилюють. Тому все ж таки з великим боєм вдалося в цей пункт внести те, що буде проводитись тепер моніторинг не тільки державного майна, а використання комунального майна, це здача в оренду. Будемо моніторити, чи є прихована суборенда, оскільки згідно типового договору оренди комунального майна, то орендар не має права здавати його в суборенду, а у нас це, ну, практикується, на жаль, в області та в країні загалом. Також ще був такий пункт забезпечення прозорості процедури закупівлі товарів, робіт та послуг за бюджетні кошти. Знову ж таки, я повторюсь, але коли йде тендерна процедура, там окремо йдуть бюджетні кошти і є кошти комунального підприємства, здобуті внаслідок підприємницької діяльності їхньої. І, на жаль, є деякі комунальні підприємства, цю інформацію ми надали вже правоохоронним органам, які за кошти комунального підприємства, генеральні директори, приймають участь їхні родичі на надання послуг в тендерах, виігрують постійно ці тендери. Я не буду називати це в інтересах слідства, не маю права цього оприлюднювати. Тому хочеться проінформувати, що все ж таки нарешті навіть в цій програмі ми будемо моніторити використання комунального майна, комунальних коштів. Все, дякую. Спасибо.